Кукурудза є однією з головних сільгоспкультур Хмельниччини. Тому будівництво заводу, на думку фахівців, стане новим етапом у розвитку аграрної галузі регіону. Сьогодні пропрацьовується питання запровадження насінництва кукурудзи з допомогою, за співробітництво з компанією КВС, значить, для того, щоб організувати виробництво насіння кукурудзи в себе в межах області. Працюємо над тим, щоб розширити посіви насіньові, тобто ділянки гібридизації, з метою забезпечення потреб господарств області насінні за рахунок власного виробництва. Економісти кажуть, що Хмельницька область є привабливою для інвестицій. Тому співпраця з європейськими партнерами позитивно вплине на розвиток сільського господарства у регіоні. Якщо говорити про безпосередній позитив в цьому плані, то в першу чергу говоримо про етап будівництва. Це є вже викуплена земельна ділянка в місті Кам'янці-Подільському, тобто кошти в міський бюджет. На етапі будівництва будуть залучатися в основному субпідрядники та підрядники місцеві. Тобто це вже створення робочих місць ще на етапі будівництва, ще навіть до пуску заводу. Ну і коли вже буде відповідно збудований завод і почнеться виробництво насіння, то це створення біля 50 робочих місць нових в місті Кам'янці-Подільському. Це інвестиції більше 15 мільйонів євро, що само собою вже теж є позитивом. Йдеться також і про розширення ринків збуту. Наші виробники сільськогосподарської продукції, зокрема кукурудзи, будуть мати ринок збуту, тому що завод планується попередня потужність заводу біля 12 тисяч тонн кукурудзи в Качанах переробляти. І відповідно для цього, щоб цей завод працював, має бути сировина, тому що деякі такі ж самі світові лідери компанії КВС мають свою орендуючи, мають власності свою землю і самі вирощують продукцію для переробки на насіння. А в цьому випадку фірма буде закупляти продукцію місцевих виробників. Ще одним позитивним явищем є те, що фірма, яка має світовий досвід, є одним з лідерів на світовому ринку, дасть можливість, якраз сертифікувавши продукцію насіння для експорту в інші країни, дозволить нам експортувати її на ринки, європейський ринок, ринок інших країн. Загалом же питання співпраці з німецькими партнерами ще буде обговорюватися, кажуть у Хмельницькій обласній державній адміністрації. Кирило Фільчуков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.